Він створив групу антиукраїнського спрямування. Ну і ця вся діяльність проводилась під афішою такої, є така російська націоналістична організація «Національне свободітне движення». Він отримав, скажімо, таке доручення підготувати листівки, спрямовані на, ну, скажімо, провокацію міжнаціональної ворожнечі між українцями, в даному випадку йде мова про поляків. Нам вдалося вчасно відреагувати, і ми там змогли, скажімо, попередити факт поширення цих листівок тут у нас в регіоні, зокрема в місті Калиниць-Подільському.